Dzień dobry, witam, kłaniam się. Dzisiaj porozmawiamy na temat zębów. Jest dużo pytań na ten temat, jakby co by ja jeszcze jest dentystą. Powiem, nie jestem dentystą, ale mam dużo doświadczenia w tym temacie. Ja w kompleksowym działaniu, które robię w Swobodzicach, mało na kto zwraca na to uwagę, ale jakby wszystkim radzę, żeby używali jeden zabieg, który ja liczę bardzo dobry na zęby i proponuję ten zabieg faktycznie w ramkach takich dodatkowych. Człowiek może sam użyć, ale naprawić stan zdrowia swoich zębów można niesamowicie. Я доведився этой методі около 30 лет тем. В Звездке Розетським, коли я був у санаторіумі, для профілактики своєго здоров'я, можна повідати, профілактичні, не в целях лечничих, пропонували буровину з єзера Сакі, з Криму, і ту буровину треба було брати до уст, і мовили, що то дуже добре на оздоровлення від вілі хвороб, які можуть бути сповідовані в організмі і вілі речами, там, якими-кольвік інфекціями, якими-кольвік недобором яких-кольвік продуктів, елементів, там, ну, дуже проблем може повстати, а акурат буровіна може застемпити фактично то, чого бракує, або уздоровити земби, зрегенерувати навіть. Я повім вам на своєму досвідченню, що день ту тему, що коли мені пришколили цю темату, як то робити, як вживати ту буровину, коли, як то профілактично. І дзенько тему я на 10, ну, якби не мам проблем з зембами. То дзенько тільки той буровині, яку я ужив 30 лет тему. Зле же я в чесні не відяв о тим, бо до того часу юж були зепсути кілька там зембов, і з тим, що було зепсута, фактично я до 10 мав якби там запломбованные зембы, а венцы, как бы, то не вели развивается. Хотя, повем же, не так часто уживаю то, але, ну, раз на рок такий курс, два рази на рок такий курс я уживаю. И размовял даже 10 через аудиции со знакомым дантистом, и в честь ней уживал, размовял вели раз с дантистами на тен темат, і окремя кутні ніц з ними погадати на тен темат не можна. Вони гадають, що о тим, що чеба то удоводні, чеба то бадань не робити. Я вам повім так. Вєм на 100%. Відзяв документи, відзяв даже сертифікати, відзяв патенти, которые были опатентованы, это метода уживания буровины до уст для выздоровления вели хвороб зембов. Буровины из езера Саки. И до 10 эта метода уживается. Ежели то уживают, уживали еще звездку Родецким, ежели то уживают до 10 в санаториях, то допущено, сбадано в цьому велі ля. І мені нічого о тим, щось мовить венці, якщо то уживається на день дійсніших в сродках медичних, а санаторіуми, наприклад, то єдностки медичні лічаться, якщо то уживають, допущено, зазволено, то тут нема о чим мовить. То є супер ділянці речі,
który uzdrawiaje zęby. Rozmawiał dzisiaj na temat, tam były pytania u mnie, co ja myślę na temat leczenia kanalowego. Pierwsza przyczyna tych działań, żeby wchodzić w te kanały zębów, kiedy wcześniej to robili, zwykle пломбу postawili i już, to już taki dowód, że w zębie jest w środku infekcji i tu infekcję trzeba jakoś tam zwalczyć. Powiem tak, że to bzdura, o której mnie nie chce nawet gadać. Ja, choć to był kolega, ale ja nawet powiedział, nie chcę rozmawiać z tobą, bo ty nie rozumiesz w ogóle ni o czym. Ty patrzysz tylko na zęb przez pupu. Trzeba patrzeć na zęb przez cały organizm. Jeżeli jest infekcja, to trzeba działać na cały organizm. Albo chociażby na tą część, która przylegaje do tego zęba. No co z tego, że ty tam w środku tego zęba coś tam kręcisz? A pokarm z infekcji przychodzi do zęba od środka organizmu. Z czym działa borowina na przykład? Borowina działa tak, że ona przenikaje przez dzięsno i wchłaniaje się obok zęba, w sam zęb powoli. I tam dwa działania. Chemiczny środek, z którego składaje się borowina, faktycznie zastępuje wszystkie składniki, które potrzebne dla odbudowy zęba. Przez skórę, przez śluzówkę, przez wszystko to przenikaje i trafiaje do zęba bezpośrednio, szybko, bardzo szybko. Zabieg trwa od 20 do 30 minut i za ten czas to wszystko przenikaje. I to bzdura, że trzeba kręcić zęb, żeby jego wyleczyć, jak można to dać bez problem z innej strony. To działanie jakby środka takiego chemicznego, to co, z czego składa się sama borowina. Ale jeszcze jest jedna rzecz, której ludzie nie rozumieją, jak to działa jeszcze borowina. Borowina w sobie ma środki biologiczne. To co to jest? To jest bakterie, które dobre dla organizmu. I te bakterie bardzo dobre, zdrowe, których u człowieka już faktycznie nie ma, bo cały czas używają jakiekolwiek środki dezynfekcji, można powiedzieć, czyścić zęby, środki konserwujące, środki no, różne takie, które zabijają bakterie dobre. I rozwijają się złe bakterie, to też niszczy i zęby, i cały organizm. I to rozwija się i nie ma szansu na uzdrowienie tych zębów. Co z tego? No, no jeden, drugi, trzeci i to i tak próg z tego zostanie. A trzeba odbudować to, odwrotnie. No i w tej borowinie jest dobre bakterie, które walczą z tymi złośliwymi bakteriami. To jest sztuka. Rozumiecie, nie? I jest jeszcze, ja rzadko mówię o tym, ale jest jeszcze tam takie rzeczy jako biofagi. Biofag to też środek, który to taka też rodzaj bakterii, można powiedzieć tak w dwóch słowach, który w ogóle żyje tylko bakteriami złośliwymi. To niesamowite rzeczy. Także тут при уживании этой буровины можно спокойнее вылечить фактично веле проблемы с зембами. Я вам даю универсальный сродок, который уможливяя направить стан здоровья зембов, который фактично ну, у людей зепсуты звели поводом. Можно зачимать ten proces, który trwa u ludzi i zęby psują się cały czas i tam dziury robią się wszystko, można zatrzymać na tym stopniu, który dzisiaj jest i to nie będzie pogorszenie, jeżeli używać borowiny. Drugi etap. Jeżeli wy będziecie często używać, to będzie proces jeszcze odwrotny. To jeszcze nawet będzie regenerować i naprawiać te problemy, które już powstali. I to udowodniono materiałami przez dziesiątki lat używania tej borowiny
Związку Радянского в России на день десятый. Вели санаториум по России, ну не знаю, может, сетки, может, тысячи санаториев уживают с тубуровином. И скутечно это дело для того. Только один проблем есть, что ни один лекарь, ни один дантист о тим не будет вам говорить, потому что он застанет без работы. То катастрофа. Или не разговаривал, или даже не уживали мои знакомые, даже лекарьи и дантисты сами, ни одному пациенту, уверьте мне, не поведяли о тим же есть то и есть скутечно. Санаториумы делают профилактичные. Мовить, уживай, бо то есть забег, ницю править для санаториума не каштуя. Есть кабинет, где 20 особ седи, набрали буровину у зембы и седи там. Чимают. Узней только умывают и выпукали и конец. Но даешь там здесь лыжку буровины до зембов, часами дают то, с такой тканиной разом, чтобы то было, чтобы лепей чимать было ту буровину. Але то не конечно. Я, например, призвычаюся, взял там лыжку буровину у зембы и сидишь полгодины, пачешь на телевизор или что-то такое, что-то робишь. Ну, поздний пошед умыл и уж. Так же я вам даю шепис на правда, который делает. Але не уверьте мне, никто вам того у житю николи не порадит. И то вшистка только отмовит. И ежели бендите размовяли, то вшистки лекажи бендуть мовили, что это бздуры, ниц не дяло. То дяло. То удоводненно еще раз вам мовит. Через десятки лет, на тысячах, а я мыслю даже на миллионах людей, которые живут в России и приезжают до России на оздоровление, например. Докладнее этой буровины. Я не помню, что иные буровины не делают, возможно, так само. Але я не знам збаданных и допущенных буровин, которые уживаются в тем стопне, и чтобы они были збаданы и скутечны. Я знам только ту буровину, которая есть для меня буровиной номер один на целом свете. Которую я сам уживаю, привожу до Свободец за 2000 километров с того Крыму и уживаю для того, чтобы уздравлялись поляки и иные люди, которые приезжают тоже с целого свята до мне. Бо я иного не знам иной методы на веле хвороб, которая делает, скутечно делает. Я умовился с одной фирмой, которая мне достарчает, мы там шпридаем саму буровину, робим забеги. Мало кто ве о тим. Я вам только мовлю одну речь дисей о скутечности той буровины. Але увежьте мне ей делання, то немарунных вагуле на целом свете. Она делает на веле хвороб и барза скутечный. Также я дал вам шепис. Вы можете выкористовывать то. Можете поведеть, что это бздура, как мовит лекарь, и жить далее. Але я б радил каждому человеку ужить то профилактичнее даже. Зачимать те процессы. Я ж мовлю, я жалую, что я запознался 30 лет. А не 50 лет, а ты в честней. Вем же были 100% зембы, да 10 были здоровые, как зигара. То, что у меня было запсуто в честней, то застало, то и уж не вели отбудуешь, бо там все дипломба, то ну як ты зробишь? Ну ниц. Организм уж не отбудуя, разумеется, не то, что уж запломбовано. Але вели проблем, зникая сами собой. Люди даже не взруцают на то увагу. Вели людей приезжают до меня, они уживают то, а поздней возникают проблемы, а они того не зауважают. Вот это была малюткая проблема, малюткий такой забег. Я всем роблю то профилактично, чтобы люди достали такую, они робят, кто робит, кто не робит, кому-то подоба, кому не подоба, то их справа. Але, зрозумейте, мы уможливаем то робить. Для того, чтобы люди уздравлялись
и имели такие заби. Я вельмі люблю добрых жэчей. На день десейших хотел бы еще поведать крутко. Вот им же написал ксёнчку. Можете тоже покупать на очищение организма. Там супер есть рецепты. Барза просто и скутечная. То, что я мулю в агуле, есть только скутечная. Без жадной рекламы, без жадного шуства. Без, можно поведать, таких дужих скутков убочных, максимально справдзонные в шесткие методы. Также можете запознаться с этой ксёнчкой. Друга жечь от 1 мая в Свободицах урухомляется еще один программ очищения организма в агуле, можно поведать, и он так само будет делал на тех людей, которые достали химиотерапию. По химиотерапии и в честь я не приймывал в агуле никого. Терас сдецидовался по великротному отмовению, уж нема мне силы в тем же бытом далее на этот темат размовлять, но то сдецидовал специально, распрацевал, справдил одну методу, которая направда делала при химиотерапии, и только, чтобы не только в тяжком стане, чтобы люди не приезжали. Бо и так будет отмова, и то не уздоровление, чтобы, то не лечение, то только очищение организма. Прошу вас то зрозуметь, чтобы позже не мówили, мы там вылечили или не вылечили. Вылечить я не буду заниматься лечением по химиотерапии, а очистить организм есть такая возможность. И то не очищение от химиотерапии. Еще раз хотел бы обратить на то увагу, бо очистить от химиотерапии, то означает выпукать яд, и чтобы он не делал. И он уже поделал за одну минуту по тех влевах, которые вам дали. Также то нема шансов очистить от химиотерапии. Это очищение организма по химиотерапии. То наибольшим злом уживания всех ядов, же они забивают душу илость камура в организме человека, вирусов, бактерий, грибов. Даже, я бы поведел, даже вот так просто. 2 кило бактерий добрых повинно быть в организме человека. Или там злых даже никто не лечил, бо у каждого иначе. 2 кило добрых бактерий будет 100% забито в организме. То не только в елитах, то в целом организме. И одночасно, где и как урухомить процесс, чтобы очистить организм от тех забитых бактерий. А или камурок еще забилось в организме. Вы разумеете, нет? Или камурок, яд забил в самом организме. То ж ты еще бы очистить. Кто-то может сделать. А сделать то может только сам организм. Чтобы его урухомить, чтобы он очистил. Так возлечение чтобы дать. Также я распрацевал такую методу, и мыслю, что она будет корыстна для веле особ, для того, чтобы помочь тем людям, которые потребуют этого. Никому это не обходит. Дали химиотерапию, а что там далее будет, никто не знает. И это барза тяжкий темат. Для меня барза тяжкий темат для веле людей. Незалежне от не багатые чи бедные, зараз падають без взгляду на то, що єсть. Ще хотів би повідати, цілий час мені пишуть там різні бздури о цінах. Я вам повім так. Мої ціни в десятки раз тані, як хіміотерапія. Тільки за хіміотерапію ви ніс не платите, а мої забіги задарма не можуть бути. Бо за все, чим ви платите. То перше. По-друге, ще кредит, який я достав для того, щоб відбудувати наш родок. Ви навіть не ведаєте, яка та сума. То около 6 мільйонів злотих.
І ви мислите, що може бути тані, то не може бути тані в жоден спосіб. І мислю, що то буде дорожче, бо я не можу сплачати цей кредит. Дякую Богу, то дав мені кредит пацієнт, якого я оздоровив за ствердження розсяднення. Ну, він якби вдячний, але він не задоволений з того, що використовує кредит, а сплати кредиту ще не було, тільки проценти ще. Ви розумієте, ні? З того поводу я не можу теж, моє серце болить, що я не розлічаюся з чоловіком, а нема тої можливості. Так же у мене нема можливості чимати навіть ту ціну, яку є. Бо то дуже праця, від рана до вечора працює, а з роту пеньонзов фактично для того, щоб розлічатися, за, наприклад, за кредит, навіть у мене нема. Так же я от серця би хотів допомагати людям і допомагаю на день десейший, але нема можливості для того ж навіть ту ціну. І то ціна 100% така сама, як кожен поляк виїжджає десь на яку витечку, там в Ляці або десь. Як на витечку він їде, то він не бачить на ціну. Він бачить, що хоче відпочити. А тут є відпочинок, тут є оздоровлення, тут є несамовиті ефекти. Ну і кожен хотів би то задарма. Ну, припрошуємо, ну не може бути то задарма. І не може бути тані. Не може бути. Як хочете, приїдьте до мене, я вам покажу, які кошти, я вам покажу все. Лепі тож придати і ніч не робити, як зробити тані. Бо то буде в падлості кінець. Так же я хотів би допомагати вам всім і тематами, щоб ви самі оздоровлялись, а хто хоче приїхати, ну не стети, то каштує. Так же я вам ще раз мовлю, нема можливості цього зробити далі. І цілий час мені пишуть, то ціни тільки для багатих. Ні, то середня ціна, яка може бути, то ціна нормального санаторію моєго кошти. Тільки хтось там їх покриває, а хто ні. Якщо б санаторії ми робили по 10 забігів дня, то я б забачив, які були кошти, або в шпиталі. Ну. Так же то, тільки мовіть, що за дорога. Ну, на самій справі то не може бути. Так же, я мислю, що за місяць, може за півтора, десь ще буде підвищка, бо нема шансів на те, щоб утримати осродок з тими цінами. Нема можливості. Я вам мовлю правду, і цілий час тільки правду. Так же, хочете вірити, хочете ні, ну, не стети. Така є ситуація. Так же, дякую барзо за увагу. Лічу вже та інформація, яку я вам подав, буде вам корисна. Може, хто навіть буде вживав профілактично або в цілях самооздоровлення буровину. І я лічу, що то сродок номер один для оздоровлення зембів. І не слухайте нікого, що якіколвік проблеми з зембами не можна вилечити самому, то все можна потрапити. І інфекції, які трапляють до земба, вони не трапили від зембича, вони трапили через крив від сродка. Якщо ви оздоровите організм, очистите його, ну, то нема шансів, щоб організм не направив і земби, і вшистка. Він це секунду направляє сам себе. Ви не розумієте, яка лабораторія, яка фабрика в кожному з нас сидить. Тільки треба використовувати то, і тій фабрики давати вшистки честі, які треба, і вшистки елементи, без яких він не може працювати. Так же, ну, дякую за увагу, до відзення, до наступного разу, до відзення.